Ось так будуть виглядати два криті майданчики на міському продовольчому ринку. Харківська бригада вже у Подільську та частково розпочала свою роботу. Наразі проводиться реконструкція критого майданчику на Подільському продовольчому ринку. Розпочалась підготовка до встановлення торгових місць для продажу сезонних фруктів та овочів. Роботи виконує підрядна організація з міста Харків. Проєкт передбачає надання торгових місць всім підприємцям, тому потрібно чекати та не хвилюватись. Да, конечно, временное неудобство для торгующих. Насколько я знаю по информации, сейчас руководство рынка предоставляет им другие свободные места, чтобы торговля, чтобы люди торговали, зарабатывали копеечку. Никто рынок не продал, рынок как был в коммунальной собственности города, так и остался. Единственное, что действительно дошли руки, приводим в порядок сами торговые места. Вы знаете, что еще, кроме всего прочего, запланировано в этом году в связи с коронавирусом, у нас в связи с нехваткой финансовых средств, запланировано еще строительство рыбного корпуса, торгового, на месте рыбного корпуса, торгового комплекса. То есть идет модернизация городского рынка. Хочу задоволені ви, що буде два криті майданчики на нашому ринку? Ну так, да, лучше, чим же отак же працювати. Пусть будут, конечно. Так буде краще, да? Ну да, от дождя спрячемся, от снега зимой. Якщо не буде, щоб нам дощ не капав, сніг на нас, то буде хорошо, конечно, щоб критий повністю ринок. Чи задоволені ви, що буде критий ринок? Ну, якщо воно буде так, то, конечно, задоволені.